Дякую за комплімент, Катерино, навзаєм, щиро. А ось майже годину помітили, ми говорили про наслідки негоди і в контексті екології, і в контексті інженерного захисту, і в контексті того, що злива каналізація не здатна впоратися. І гадаю, дивлячись на прогноз погоди на найближчі дні, не в останні ми говоримо, але є час поговорити і про інші проблеми. Зокрема, про те, якщо люди не дбатимуть про своє здоров'я, то з ними трапиться катастрофа, вважає італійський кардіолог Массімо Гуалерці. Саме його дослідження лягли в основу створення унікальної онлайн-платформи «Калькулятор життя». Про те, як наше життя подовжити головне, чому жінки живуть довше за чоловіків і не лише в Україні, які чинники впливають на довголіття та багато інших питань обговоримо у цій частині нашого ефіру. Я щиро вітаю наших гостей і моїх співрозмовників. Ірина Коваліш, депутат Одеської обласної ради. Вітаю, пані Ірино. Здравствуйте. Владислав Михайленко, аспірант кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету. Вітаємо. І Святослав Лінніков, начальник відділу промоції здоров'я Одеського обласного центру громадського здоров'я. Вітаємо також. Добрий вечір. Ну ось, що таке калькулятор життя? Це ми поговоримо більш детально, там навіть обіцяю провести дослідження в прямому ефірі, щоб люди кожен після ефіру зміг це зробити самостійно, бо це безкоштовно, до речі. Але ось, а щодо тривалості життя в Україні, тут і смішно, і грішно. Смішно, бо технології в наше життя постійно включаються, і ми можемо розрахувати, скільки нам жити, 50 чи 70. А ось грішно те, що в Україні один з найнижчих рівнів тривалості життя в Європі і світі. Чому так, на ваш погляд? Ну, це дійсно так. На жаль, ми живемо на європейському континенті чи не найменше за усіх. Угу. І десь на 8-10 років менше, ніж, наприклад, німці або французи. І проблема тут і в нашому способі життя, і в екологічної обстановці, яка нас оточує. А що зі способом життя? Українці більше споживають алкоголю, чи гірше їдять, чи менше займаються спортом? Ну, тут все загалом. Тобто в нас дуже часто, коли кажуть про спосіб життя, то це кажуть або про тютюн та алкоголь, або про харчування. Так, дійсно, ми багато п'ємо. Ми трохи менше стали курити за останні 10 років, і це один з таких... Цигарки подорожчали, плюс з'явилися нові засоби для паління. Електронні цигарки, вони начебто кажуть, менше шкодять здоров'ю, можливо, це поліпшить ситуацію. На жаль, вони також шкодять, ми маємо це розуміти. Проте ми ще говоримо і про харчування, про нездорове харчування, про малорухливий спосіб життя, про велику кількість стресів, а навіть про ДТП на дорогах, які в нас ми постійно чуємо. Угу. Ну, а є статистика, скільки за останні роки, чи поліпшилася ситуація із тривалістю життя українців, чи погіршилася? Ось, приміром, за там 2-3 роки. Ну, за останні 30 років ми маємо гарну тенденцію. Вона 30. Зростає, да? Усі 30 років наша тривалість життя поволі зростає. Проте вона зростає суттєво, доволі такими повільними темпами. І ми досі дуже-дуже далеко від якогось оптимуму. Пані Ірино, ось наскільки економічна складова, на ваше переконання, впливає на тривалість життя українців? Бо от спитаєш кого завгодно на вулиці, вони кажуть, ну, дивіться, з такими цінами, з таким рівнем життя в Україні, я нічому не дивуюсь, дай Боже, до 60-ти дожити. Говорила мені одна жінка сьогодні. Прямо пропорціонально, зразу відповідаю, тому що ні для кого не секрет, вам скаже любой врач, любой дієтолог, что залог хорошего здоровья, нормального самочувствия, в первую очередь, это питание. Мы не говорим не только про сброс лишнего веса, мы говорим вообще про жизненный стимул, жизненный темп любого человека. Основа – это питание. Поэтому прямо пропорционально. Вот, кстати, вы задавали Святославу такие статистические вопросы. Так, так. Да? Как раз-таки разработанный Центром общественного здоровья калькулятор жизни – он как раз-таки и позволит сделать срез по биостатистике, которая позволит нам понять, как это все меняется. Потому что я, например, перед эфиром прошла этот тест до 83 лет. Ну, мне еще нужно поработать над внешностью, скажем вам так. Вам пощастило, бо зараз я свій тест продемонструю вам. Ну, я слава богу, менше. Я не курю и за исключением бокала красного вина не злоупотребляю алкоголем. Это значит мне в карму, ну, в мое долголетие плюс минимум 15
14 лет. Поэтому прямо пропорционально. И, конечно же, государству нужно задуматься над тем, что это абсолютно связуемые вещи. Среднестатистический достаток среднеукраинской семьи и долголетие, и вообще будущее нашей нации. Зануримося в медицину и в экологию, и в экономику. Часу нам, гадаю, вистачить про екологічні питання. Ну, Україна начебто не найпотужніша промисловість. Тут нема заводів в центрі міста у нас, але Одеса традиційно потрапляє до топ-5, умовно, найбрудніших міст України. Для кожного одесита це і біль, і нонсенс. Чому так? Тут є багато чого сказати. Почну з того, що таке здоров'я взагалі. Бо наші люди вважають, що здоров'я – це відсутність хвороб. Але є така дисципліна, як екологія людини, вона визначає здоров'я як баланс психологічного, соціального та фізичного станів людини. Тобто не лише фізичний стан людини є мірилом здоров'я, ще психологічний та соціальний, зокрема. А в Україні ми знаємо, що ці фактори вони можуть трохи страждати. Тому, можливо, не зовсім фізичний стан на нас впливає. Щодо екології, я вже багато раз казав, наголошував, але буде доречно ще раз це нагадати, що чому Одеса завжди потрапляє в топ-5 найбрудніших міст України? Тому що в нас є 8 постів спостережень за якістю повітря, але вони розташовані у найбрудніших точках міста. І тому, коли ми отримуємо саме для Одеси результат, то ми отримуємо найгірше з можливих результатів. А чому так? Хто їх встановив і чому в інших містах вони встановлені в більш екологічно чистих? Так, давайте ми встановимо в парку Перемоги, в парку Шевченка, на пляжі, і Одеса буде найчистішим містом в Україні. Ось в нас є найсучасніша лабораторія на вулиці Львівська. Наш університет виграв грант та встановив на Львівській вулиці. Там спостерігати перевищення концентрації забруднюючих речовин – це велика рідкість. Хоча там, в принципі, є деякий трафік, він не найінтенсивніший з усіх, але він все ж таки є. Але старі пости, так, дійсно, вони на депресивних точках міста, тому ми завжди потрапляємо в топ-5 найбрудніших. Щодо екології, наскільки вона впливає на життя українців, і якщо порівнювати з іншими країнами Європи, справді екологія гірша, ніж у Євросоюзі, в Україні, і через це, зокрема, українці живуть менше, ніж європейці? З точки зору екології людини, на стан навколишнього середовища приходиться 25% всього здоров'я людини. Mm-hmm. Тобто це не 50, це 25. Якщо казати про екологічний стан України, то дуже важко казати взагалі про Україну. Якщо взяти статистику середньо по палаті, то дійсно Україна не найгірша з точки зору якості повітря. Навіть коли давали квоти на викид парникових газів, Україна продала свої квоти, тому що в нас закрилася промисловість, у нас дуже велике вікно, тобто в нас не викидається стільки забруднювальних речовин. Вода ж не найчистіша, м'яко кажучи. Або ж, Інфоксводоканал звітує про те, що постійно покращується якість, але... Але стан очисних споруд, він залишає бажати кращого. Це стосується і до скиду стічних вод до моря, і до потрапляння води до нашого крану. Тому що наша очистка з річок – це відстій води, відстоювання, взагалі освітлення, але не деякі там сучасні. Зрозуміло. Повернемось до безпосередньо теми нашого ефіру. Калькулятор життя – це такий онлайн-сервіс, який запустив Центр громадського здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я України. Відтепер кожен охочий може порахувати, скільки ж йому залишилося жити, а ще дізнатися, як можна продовжити своє життя, подовжити його. Давайте подивимось той сюжет, який, пройшовши тест, підготували журналісти Одеса Лайф. Від чого залежить тривалість життя людини? Чи можна на неї вплинути? Експерти у різних медичних галузях проводять чисельні дослідження та засновують цілі інституції, аби знайти відповідь на ці питання та зрозуміти феномен довголіття. Один із результатів досліджень – калькулятор життя. Це онлайн-анкета, вона аналізує низку факторів, які впливають на тривалість життя. Звички людини – погані і не дуже, її харчова поведінка та хронічні захворювання, а ще фізична активність та сексуальний тонус – все це оцінює калькулятор і визначає, як вказані чинники впливають на людське довголіття. Проте окремим пунктом у цій анкеті є запитання про те, чи хворів користувач на коронавірус та в якій формі.
Тривалість життя калькулятор прогнозує за допомогою демографічних даних та статистики про смерть. Це середній показник додаткової кількості років, які може прожити людина, досліджуючи його італійський вчений, лікар-кардіолог та засновник компанії довголіття Масимо Гуалерце зазначив, на здоров'я та тривалість життя людини впливає епігенека, тобто фактори, не пов'язані з генетичними особливостями. Якщо порівнювати тривалість життя у різні епохи, то, наприклад, у стародавньому Римі та стародавній Греції вона не перевищувала 25 років, у часи середньовіччя – 32 років, а от у 20 столітті тривалість життя становила 72 роки, а у 21 столітті вона становить 69 років. Якщо люди не будуть дбати про здоров'я, буде катастрофа. Старіння людей у сучасному світі відбувається набагато швидше, ніж це було у минулому. Тому що більшість людей не займаються профілактикою захворювань та не знають, як це робити. Створений калькулятор життя на базі платформи Big Life від канадійських професорів з Оттави. А в Україні над його версією працювали фахівці з медичної кібернетики Центру громадського здоров'я. Отже, подивились про калькулятор, тепер подивимось, як він працює. Але одразу скажу, що він демонструє таки собі ідеальну картину без ДТП, без цегли, яка може впасти вам на голову в історичному центрі, без того, що можна провалитися в якусь відкриту зливову каналізацію в місті. Це все ми знаємо, це буває, на жаль, і ніхто від цього не застрахований. Але ось якщо жити, як то кажуть, наповну і не боятися раптової смерті, то скільки ви проживете, він і дасть відповідь на це питання. Давайте подивимось, що Григорій Блайда проживе і наскільки він ще може розраховувати, бо сьогодні перед ефіром спеціально пройшов цей тест, щоб продемонструвати на своєму прикладі, що в мене. Ну, власне, 37 років, я не приховую свій вік, чоловіча стать. Далі давайте не будемо гаяти час. Одразу ж, ось бачите, далі, ну, подивились, 37 років. Друзі, давайте далі підемо. Підемо далі. Далі натискаємо. Потім, що хочу я, мрію відвідати нову країну. Так, ну, таке просте, проста відповідь. Коли? У 2021 році. Так, розпочинаємо. Курите, ну кинув, курити, курив, чесно скажу, курив давно і кинув. Ось таке питання. У минулому ви курили кожного дня? Звісно ж так. Якщо я зізнаюсь в цьому, то означає, що кожного дня. Як часто ви вживаєте алкогольні напої? Ну, один чи більше разів на місяць, буду чесним. Бо журналістська робота вона така. Скільки разів за минулий тиждень споживали алкоголю? 4 рази, але так, потрошку. Ввечері пляшку чи стаканчик вина. Фруктовий сік двічі на тиждень. Фрукти 5 разів на тиждень. Овочі їв 3 рази на тиждень. Ось такі питання теж місяця. Натискаємо далі. Яку кількість годин минулого тижня ви витратили на фізичні навантаження високої інтенсивності? Чесно скажу, більшу частину життя проводжу на роботі. Відтак, 0 годин я бігав. Чесно скажу, середня інтенсивність фізичної активності, в мене катання на роликах, я помітив, ну, точніше я додав, що я їздив на велосипеді 2 години цього тижня. Далі натискаємо. А ось з фізичною вправою легкої інтенсивності дещо краще в мене. В мене 10 годин я нарахував пішої ходи. Я дуже полюбляю ходити пішки, зокрема і на роботу. Моя вага 70, зріст 181 сантиметр. Далі натискаємо. Натискаємо далі, давайте, не будемо гаяти час. Ось, це важливе питання. Хронічні хвороби, які властиві кожному, хто тестується, серед перелічених я не помітив в себе жодної хвороби, відтак можуть пишатися цим. Чи хворіли ви на коронавірусну хворобу з тяжким перебігом? Ні, з тяжким перебігом не хворів. Не хворів я на коронавірусну хворобу із середньою тяжкістю теж ні. Скільки разів за минулий рік ви зверталися по медичну допомогу до сімейного лікаря? До 3 разів минулого року. Такий варіант. Не викликав я лікаря додому, на щастя. Теж ні. Чи лікувалися ви в стаціонарних умовах впродовж минулого тижня? Ні, не лікувався, на щастя. Здоров'я поки що дозволяє. Область, формальні там питання, де ви мешкаєте, мегаполіс, освіта, вище, магістр. Філологічний факультет Одеського Мечникова. Я позначив мінімальну заробітну плату, ну це так для коректності. І чи маєте ви статус внутрішньо переміщеної особи? Ні, не маю. Далі
Ось вам результат, скільки я проживу. Я коли коментував вас, Ірино, я вам позаздрив, бо у вас там 80 з лишком років. Завдяки чому, як ви гадаєте, ви можете прожити більше, ніж я? Я говорила, я не курю і не курила. Я дуже рідко приймаю алкоголь. Я слежу за правильным питанием и стараюсь, в моем рационе всегда овощи, фрукты, и у меня нет соков, я стараюсь пить воду. Кстати, разработчикам я бы добавила бы сюда чистую воду, там количество воды в сутки, так. И добавила бы, как часто вы проходите там раз в год медосмотры регулярные, потому что это тоже позволит как-то скорректировать. Ну вот, і періодично у мене регулярно спорт. Плюс фактор, можливо, те, що я чоловік, а тут одразу ж якісь певні механізми внутрішні. Ну, може, стресові ситуації, гораздо тяжелее це переносить. І чоловік в середньому в світі живе менше. Наскільки ви, як медик, оцінюєте коректність цього тесту? Ну, тест є доволі коректним. А вже ж ми розуміємо, це не якась скляна куля, яка передбачує майбутнє. І кожна людина... Пройшовши цей тест, ви пройшовши цей тест, я, кожен з нас, ми розуміємо, що щось можна десь підкоригувати. Більш того, я майже певен, що кожен з тих, хто проходив, потім щось коригував і знову проходив і дивився, чи зросте, чи зменшиться кількість цих років. Я вже ж, людина може зрозуміти, що треба додати, з ким можна проконсультуватися з сімейним лікарем, чи там подивитися щось на сайті громадського здоров'я, аби продовжити своє життя. Коронавірусна ознака тут зайняла аж два питання. Тобто, справді, це просто данина часу, віяння часу, бо зараз про корону всі говорять досі, або ж все-таки вона дійсно впливає на тривалість життя українця? Ну, ми можемо сказати тут з двох боків. З однієї сторони, так, дійсно, коронавірус впливає, ми досі не можемо точно сказати, наскільки в майбутньому він буде впливати на здоров'я, проте він показує стан здоров'я людини. Якщо вона захворіла і пройшла дуже легко, дуже легкий перебіг, певно, що має генетичну спадковість більш таку міцну. Якщо ж людина мала дуже важкий перебіг, це вже означає, що є схильність до тромбозів чи інших якихось ускладнень. Я, можливо, дещо помилково сказав, що питання про де ви мешкаєте, в мегаполісі, чи в селі, чи на природі, це таке статистичне питання. Ні, я зараз усвідомлюю, що, мабуть, мегаполіс, він скорочує тривалість життя. І українця, і будь-якого громадянина цієї планети. Поясніть, наскільки більш небезпечно, скажімо так, мешкати у великих містах і чому саме? Ну, насправді є навіть статистика, що у селах України люди живуть на декілька років довше, ніж у містах. Навіть хоча постійно скаржаться на життя саме в селах люди. Так, і що там немає системи вивозу відходів, але все ж таки це факт. Мегаполіс – це дуже складна місцевість для життя людини, тому що, по-перше, дуже важко контролювати показники якості повітря, кількість зелених насаджень, бо будівлі вони переважають у мегаполісах. Дуже багато автотранспорту, а в Одесі 75% забруднення повітря від автотранспорту. І, що важливо сказати, в мегаполісі психічний стан людини дуже порушується. Це зв'язано з вібраційним забрудненням, з шумовим забрудненням, по-перше, а по-друге, з інформаційним забрудненням, тому що зараз це дуже багато обговорюється у наукових колах. Стресовість стрес. Теж впливає, звісно ж, ну, ми не можемо не бути в інформаційному полі, а де як не в місті, в великому місті, а розумітися в політиці, в економіці, а це все впливає, звісно ж, на психологічний стан. Отже, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, середня тривалість життя жінок у всіх країнах вища, ніж у чоловіків. Наприклад, в Україні ця різниця складає 10 років. Чоловіки живуть до 68 в середньому, жінки до 78. А от найдовше чоловіки живуть у Швейцарії, там 83 роки в них тривалість життя. Жінки найдовше живуть в Японії, 87 років. У Сполучених Штатах Америки тривалість життя чоловіків 77 років, жінок 81 рік. Найменше ж тривалість життя у Південно-Африканському королівстві Лесото. Чоловіки там живуть 47 років, жінки 54 роки. За дослідженнями Каліфорнійського університету та Інституту демографічних досліджень імені Планка, очікувана тривалість життя жінок ще при народженні перевищує чоловічу. Основна причина – це гени. Це пов'язано з тією ролью, яку відіграють хромосоми, що визначають стать. У жінок XX, пам'ятаєте зі школи, у чоловіків XY. Важливо, що X – це хромосоми значно більші за розміром і містять більше генів, які допомагають людині вижити.
у Y-хромосом менше генів, а тому виникнення проблем в X-хромосомі для чоловіків має сумніші наслідки, ніж для жінок, у яких дві X-хромосоми. Другою причиною є наявність різних гормонів. Рівень смертності серед чоловіків підвищується одночасно зі сплеском рівня тестостерону в підлітковому віці. Він штовхає чоловіків на ризиковані дії, на зразок бійок, водіння на високій швидкості, екстриму, пошуку гострих відчуттів. А крім того, чоловіки більш схильні до суїциду, на жаль, свідчить статистика. Натомість жіночий статевий гормон – естроген виводить з організму шкідливі речовини, що негативно впливають на процеси у клітинах організму. Третій фактор – це спосіб життя, звісно ж. Чоловіки частіше воюють, до того ж більш схильні до паління, вживання алкоголю, переїдання, наркотиків, що різко скорочує їхню очікувану тривалість життя. Однак варто пам'ятати, що довше не означає здоровіше. А ще психологічно чоловіки на собі, я по собі кажу, відчувають більшу відповідальність за сталість родини. Ну, я годуванець родини, без мене не проживе цей малесенький синочок. Це все починається, цей стрес, це, звісно ж, всі це навантаження. Які, зокрема, і економічні? Знову ж таки, Ірино, що ви скажете з приводу цієї статистики, що яку я щойно озвучив? Ну, я соглашусь з цією статистикою, тому що, да, дійсно, тут гендер грає не в пользу мужчини. С другой стороны, тоже калькулятор, вот мы обсуждаем калькулятор долголетия, да, это все равно нужно воспринимать не как панацею, а, но все-таки как важный такой психодиагностический инструмент, который заставит нас дополнительно там, скачать какой-то правильный инструментарий на мобильный телефон типа шагомера, который там счетчик калорий вы себе установите. Это способ задуматься о том, что нужно сделать для того, чтобы изменить ситуацию. Это круто. Сегодня весь мир, и украинцы в том числе, ориентированы на долголетие, ориентированы на то, чтобы прожить не только долгую, но и качественную жизнь, без болезней, максимально здоровым и цветущим виде. Поэтому это дополнительный инструментарий понять, что тебе нужно и что тебе мешает. Хотя заядлого курильщика, мне кажется, вряд ли что-то изменит. Угу. Кроме как, не знаю, какой-то серьезный диагноз. Пані Ірино, ви представниця партії влади в Одеській обласній раді. Ви особисто задоволені економічною, зокрема, соціальною політикою, яка лише під час пандемії була реалізована партією влади, зокрема, президентом України. Ну і насамперед економічна, бо ну принаймні долари, євро дещо стабілізувалися, на відміну від попередньої влади. Що ви скажете на виправдання, так би мовити? Я не за що оправдуватися, тому що я являюсь депутатом місцевого рівня, і я можу відповідати за свої дії. З іншої сторони, я теж в прошлому журналіст, достатньо активний громадянин, і я не пам'ятаю ні одного правительства, ні одної партії влади, яка б нравилась більшості. Уви. Я думаю, що по всьому світу це уділ всіх партій влади. Быть под большим микроскопом, под большей лупой, с большими претензиями от населения. Мне не нравится, меня не удовлетворяет та ситуация, которая на сегодняшний день есть в стране. И, может быть, именно поэтому в 2015-м я избрала для себя путь депутата местного совета, чтобы попытаться скорректировать эту ситуацию. Названия партии могут меняться. Сегодня партия власти одна, вчера была другая, завтра может быть третья. Но тут важно не про название, а про вообще ответственность государства за те реформы, которые были в медицине до этого и которые сейчас. Все ситуативно. Арбитром и адвокатом там, президента я не собираюсь быть. Хочется лучше. Человек всегда так устроен, что хочется, чтобы было еще краше и лучше. Святослава, хотів би повернутися до надзвичайно актуальної теми в контексті охорони здоров'я українців. Це ситуація із вакцинуванням, ситуація з прогнозами пана Ляшка про можливість повторення локдауну вже восени. Що ви думаєте, на що налаштовуватись українцями одеситам? Ну, насправді, сьогодні здається, що пандемія пройшла, що все це минулося і все закінчилося. Проте світові дані показують, що пандемія не пішла. І, наприклад, в північного нашого сусіда, в Росії, наразі дуже стрімкий зріс захворюваності. І це пов'язують з дельта-вірусом, з Індії. А давайте, по-перше, так. Дуже цікаво порівнювати, особливо, що порівнювати з Україною з Росією зараз дуже не модно, але тим не менше.
Там начебто звітують про ефективну програму з вакцинації, хоча й місцевою вакциною «Спутнік В», але тим не менше. Але при цьому я неодноразово вже, і від вас вже втретє, мабуть, чую, а про те, що там ситуація може вийти з-під контролю, і знову-таки буде підвищення захворюваності. Поки що в Україні ситуація краща. За рахунок чого росіяни почали знову хворіти? Ну, рівень охоплення вакциною, місцевими вакцинами, які там роблять, він дуже низький для того, щоб створити якийсь колективний імунітет. Більш того, якщо дивитися статистично, то більшість вакцинованих проживає тільки в двох містах. Двох величезних мегаполісах. Все інше не покрито. І саме та частина, яка є прикордонна, де є міграція людей, там не покривається ця вакцина. І саме це нам дуже суттєво загрожує, бо міграція людей на сході країни, де люди можуть в'їхати і поїхати, і пройти цей контроль, вона може бути викликати спалах в нас вже навіть наприкінці літа. Тобто про це треба пам'ятати. По-друге, а вже ж в нас зараз є час, аби охопити вакцинацію якомога більшу кількість людей і підготувати лікарні. Буде нова хвиля, дуже велика вірогідність, навіть Британія зараз показує, що там також починається зростання захворюваності, ми маємо бути готові. Так всі кажуть, всі медики, і таким чином натякають новому міністру охорони здоров'я про те, що потрібно діяти. А чи діє він? Ну, наразі ми бачимо, що вже відкрилися пункти вакцинації ото на вихідних, куди можна прийти і зробити собі щеплення, і це вже така трошки більш лібералізаційна політика вакцинації. Тобто ми відходимо від того жорсткого плану. Наразі є плани охопити величезну кількість населення протягом 3 місяців наступних і забезпечити більший захист. І ми намагаємося це робити. Вакциною, так? Вакциною, так. Бо дивіться, остання інформація, яка пролунала, здається, сьогодні на засіданні уряду, це те, що 30 тисяч взагалі українців за добу приблизно вакцинуються в межах всієї держави. Ну, це ж смішні цифри. А вже ж це поки що дуже мало. І як можна в цьому контексті розглядати обіцянки чи наміри пана Ляшка про те, що до кінця літа він хотів вакцинувати 5 мільйонів українців? Ми маємо можливість ще зростати в кількості вакцин, суттєво наростити цю кількість вакцинацій. І наразі робляться всі кроки. Я сподіваюся, що вони будуть правильними і дієвими. І почують експертів. І вони будуть зроблені. Ми зможемо дійсно вакцинувати в 3 чи в 5 разів більше, ніж зараз. Угу. Ви вакцинувалися? Да, конечно. Я сделала первую дозу, причем Ковишилда. Я намеренно и не собиралась ждать никаких более разрекламированных вакцин, как мои другие коллеги, депутаты разных уровней. Вот жду вторую дозу перед поездкой. У меня был отпуск, я решила не проходить вторую дозу. Мало ли вдруг что мне в дорогу. Поэтому я сторонница вакцинации. Опять-таки, вот те темпы вакцинации, которые мы сегодня с вами обсуждаем, они возвращают нас к вашему первому вопросу, предыдущему вопросу ко мне, да, про партию власти, про прочее. Так, все ли устраивает, да? Мы 3 месяца или 4 месяца назад, а нет, даже полгода назад мы обсуждали, вот, какая плохая вакцина Ковишилд, как не нравится нам предыдущий министр. Ну все, партия власти сменила министра, партия власти закупила дополнительные вакцины, уже те, про которые говорили, что они классные. Но, к сожалению, все равно психология, психотип украинцев, ну вот просто тотально не верит чему. Это, кстати, есть проблема партии власти, что нужно максимально это доверие, уровень доверия поднимать разными способами. Посмотрим. Я считаю, что есть все шансы выполнить те планы, которые предполагает Министерство охраны здоровья. Но без жителей Одессы, Одесской области этот план не сделается. Без защитных масок в общественных транспортах, которые я вообще не видела. У меня с января ДТП попала машина, я пользовалась общественным транспортом. Ну, хожу белой вороной в маске, ну это же неправильно. О какой сознательности, о каком улучшении статистики мы можем говорить? Ще одна дуже цікава інформація, цікаве спостереження, точніше, люди з дітьми живуть довше, ніж бездітні. Це висновок шведських дослідників, які спостерігали за 1,5 мільйона жителів країни. До 80 років у чоловіків з дітьми в середньому за прогнозами було майже 8 років життя в запасі. В той час, як у бездітних 7 років. Для жінок прогнози були такими. Ще майже 10 років життя для жінок з дітьми та 8 років без дітей. Ваша думка з цього приводу, ви посміхаєтесь, мабуть, з чимось згодні, з чимось ні.
Ну, я еколог, я можу судити суб'єктивно. Ну, по-перше, можливо, коли з'являються діти, особливо чоловіки, вони покращують свій спосіб життя. Вони слідкують за харчуванням, менше п'ють, менше курять, тому що поряд з дитиною навіть курити воно є не солідно. Вони продають мотоцикли, як я, бо до цього якось не цінуєш власне життя, чесно скажу. А після народження дитини починаєш розуміти, а що буде за 5-7 років? Буду я. Так. І продаєш. А по-друге, можливо, ще є сенс у тому, що все ж таки головна риса людини, жінки та чоловіка – це продовження роду. І можливо, якщо до певного часу ця функція не виконується, організм зазнає якогось стресу. Можливо, в цьому теж є якась відповідь на це питання. До речі, так, про екологію продовжимо. Інновація у процесі старіння – це вдихання чистого кисню може повернути його назад. Про це стверджують ізраїльські вчені з університету Тель-Авіва. Виявилося, що перебування в гіпербаричній барокамері, куди кисень подають під тиском, може бути дуже корисним для організму людини. Завдяки цьому теломери, такий термін, тобто ділянки на хромосомах, які виконують захисну функцію та корочуються з віком, що врешті-решт призводить до старіння клітин, зросли на 20%. Під час експериментів вони стали молодшими приблизно на 25 років, уявіть собі. Раніше наукові експерименти доводили, що здорове харчування та тренування високої інтенсивності сприяють подовженню теломер, але останні дослідження з киснем продемонструвало набагато більшу ефективність у цьому питанні. Чисте повітря. Це, власне, про це йдеться. Кількість кисню, наскільки вона в Україні, в Одесі відповідає потребам організму? Ну, по-перше, скажу, що Всесвітня організація охорони здоров'я проводила дуже глобальне дослідження, як повітря впливає на стан людини. І, до речі, через забруднене повітря рак легенів виникає лише у 6% захворювань. А на першому місці це хвороби серця та проблеми з щитовидкою. Тобто там дуже такі є кореляції, незвичні для нашого вуха. Які є проблеми на території України з повітрям, залежно від регіону. Якщо ми кажемо про Одесу, то, як вже я казав, основне джерело збруднення – автотранспорт. І я не можу сказати, що в нас катастрофічна ситуація в Одесі. Ну, воно не може такого бути. І якщо брати не старі пости, а нові, вони показують більш-менш непогані результати. Але є промислові міста, і ми нікуди ні не дінемося, вони дійсно значного впливу. Є, за деякими даними, Київ вважають найчистішою столицею. Хоча в тому ж інтернеті іноді трапляється ситуація, що Київ – найбрудніша столиця України. Панове, лишається 1,5 хвилинки до завершення. Давайте останні кілька настанов професійних. Від вас, від медика, від вас, від досвідченого журналіста і політика, ну і від вас, еколога, якщо встигаємо. Поради? Щодо тривалості життя. Це харчуватися більше овочів та фруктів, це займатися спортом і це зменшувати рівень стресу. Ну, а я буду солідарна зі Швецією, де є міністерство щастя. Я вважаю, що діти і сім'я – це дополнительний істочник для довголіття, а для дополнительного хорошого настроєння, а значить і для впевненості в завтрашньому дні і стимулі к довголіттю. Ну, класика – саджайте дерева, трохи з ексклюзиву, дуже великий вплив за неї якість одягу, тому ось, будь ласка, обирайте якісний одяг для себе. А, до речі, так, є кілька секунд спитати, чому саме так, бо це ж шкіра наша. Шкіра здається не лише виділяє піт, вона якість, ще… А якість, якою вона має бути? Якість природні одягу. Тканини, які не нарушують тепловий режим шкіри та не виділяють шкідливі речовини, які всмоктуються шкіру. Я чув навіть думка про те, що синтетика начебто більш корисна, бо вона не пил не виділяє, це алергологи кажуть так. Я не знаю, можливо, це помилкове? Ну, це алергологи, але склад синтетичних тканин залишає бажати кращого. Дуже дякуємо за те, що так лайтово, в принципі, легко, але про важливе ми поговорили, про те, що потрібно робити українцям задля того, щоб жити більше. Ну і радимо від себе дивитись Одеса Лайф якомога більше. Буде цікаво і, головне, інформативно. Зустрінемось завтра о 13 годині в денному лайфі. До побачення і доброго вам вечора.